50 і борги будуть рости, і може управління охорони здоров'я, воно не вирішить, у них коштів немає. Те, що ви казали за кримінальну відповідальність чи халатність, це одно іншого не стосується, так? Ми завжди знаємо з вами, що є позов матеріальний, а є відповідальність кримінальна. Тобто, якщо дійсно ця інформація сьогодні, я так розумію, що таке телефонограма? Це зателефонували, продиктували і все. Тобто, ну, необхідно було офіційний лист, щоб розписалися, щоб отримали суб'єкт господарювання. Тобто все залежить від того, яка у вас співпраця дійсно з цими суб'єктами господарювання, які реалізують. Так, це одне питання. Щодо того, що дійсно, давайте просто сьогодні ми з вами, я ж кажу, що нема ще робочі групи, але створимо робочу групу і внесемо пропозицію на бюджетну, чи ви можете як секретар бюджетної комісії завтра підняти це питання там? А як же вирішить бюджетна комісія? Маму дати депутатське положення. Чисто предмет взаємоотношення чоловічного, на мой взгляд. То есть управление здравоохранения просто должно признать, что оно каким-то образом свой долг. Вот и все. Мы не стали поддерживаем, и я двумя руками за. Понимаете, у нас участвует в этом проекте 200 с чем-то аптек. Как вы представляете, чисто физически каждому занести, дать на подпись и забрать это письмо? Не надо никому. Ну как, фактически предприятие понесло убытки. Ну их 200 было. Нет, ну если так вот разобраться, ваша мы физически не могли каждому вручить подростки. Вы понимаете? Ну, смотрите, вот я вас понимаю. Вот предприятие понесло убытки 125 тысяч. Просто-напросто даже, я думаю, хотели... Капуста могла бы позвонить какой-нибудь фармацевт, если бы не участвует. Прекращаем. Тогда еще и капуста не работает. Ну, не знаю, кто, то есть, может, капуста. Я